Віталій Калініченко – керівник місцевої агрофірми «Батьківщина», що працює у Великій Рибиці. Побачивши роботу підприємства, підхід до розвитку села і ставлення до людей, місцеві жителі обрали його депутатом обласної ради. У 2021 році Віталій Калініченко плідно працював над втіленням у життя своєї програми. А тому вдалося реалізувати велику кількість проєктів. Один із перших – сучасний футбольний стадіон. Займаються тут місцеві жителі, приїздять і діти із Сум. Всі займаються такою справою вже років, мабуть, 15. І за кожний бізнесовий рік частку прибутку ми віддаємо громаді. І будували якусь то площадочку, якусь то майданчик, то стадіончик. А ставши вже депутатом обласної ради, більш ми акцентували увагу на співфінансування вже. Тобто свої кошти і долучили державні кошти. Ну, цей стадіон збудований за власні кошти. І це саме перший мій об'єкт на будучий на пост депутата обласної ради. Вже через місяць за кошти підприємства родини Калініченків з Великої Рибиці сучасне футбольне поле зі штучним покриттям з'явилось у Либедині. На спорудження мультимедійного майданчика було спрямовано більше мільйона гривень. Я заїхав на стадіон, бачу, дітки тренуються. І заїхав, походив, дивлюся, а вони бігають, і бур'ян такий, трава така по шиї, і вони не можуть там навіть на м'яч навіть вибити. І бачу, якась площадочка стоїть недобудована. Побалакав з Миколою Петровичем і вирішили побувати і там, такий же самий стадіон. Щойно цей проєкт втілили в життя, розпочали нове будівництво. У 2021 році Віталій Калініченко поставив за мету покращувати освітні умови у громаді. На території Великорибицької школи створили дитячий ігровий майданчик із м'яким покриттям. Дитячий садочок, зведений в 1979 році, перевели у приміщення Великорибицької школи. Після капітального ремонту для найменших жителів села облаштували ігрову кімнату із меблями, іграшками, шафками для речей та інтерактивною дошкою. Оновили спальну кімнату і санвузол. Вони не співають озвучувати, а я вже починаю це робити. Тобто так от. З директором школи спілкуюсь. І вирішуємо питання, які саме нагальні питання. Тому що прийшовши сюди в школу, я побачив, було спілкуватися з педагогами, з директором школи. Тут дуже багато було проблем. Я думаю, що якщо б нічого не робили, то через 2 роки ця школа б закрилася. Адже це ж моя рідна школа, яку я закінчив, і я не можу по-другому. На наступний рік по програмі державного регіонального розвитку буде реконструкція даху, утеплення фасаду, заміна вікон і облаштування шкільного дворика. Не менш важливою роботою Віталій Калініченко вважає відновлення доріг. Адже з ними у села приходить нове життя. Почалося з того, що ця дорога, на якій ми зараз стоїмо, це центр села. Ця дорога була побудована за власні кошти. Сюди було десь близько около 12 мільйонів. Це за власні кошти побудована. Але потім далі пішли, далі зробили в Запсілі дороги, там вже за державний кошт. Потім, і ставши потім вже депутатом обласної ради, сприяв будівництву доріг. За сприяння депутата обласної ради відремонтовано понад 12 кілометрів автошляхів, які з'єднують населені пункти в громадах. Протягом останнього року з державного бюджету вдалося залучити для виконання робіт по ремонту доріг кошти на суму майже 38,5 мільйонів гривень, що дало змогу відремонтувати автошляхи за 6 напрямками. Осоївка-Сіне-Грунівка, дорога до села Великий Прикіл, Храпівщина-Могриця, Куянівка-Супрунівка-Тучне, вулиця Садова в селі Велика Рибиця та вулиця Пенянська в Миропіллі. Вже багато років родина мріє збудувати у своєму рідному селі храм. Наприкінці жовтня 2021 року відбулося урочисте освячення Христа і місце для побудови церкви на честь святителя Миколая. Це була давно вже мрія моєї родини. І тут так зівпало, що до нас завітав сам блаженніший Епіфаній на освячення цього місця під забудову нового храму. І як він говорив, що храм потрібен для того, щоб люди прийшли, щоб люди ходили сюди, щоб вони була якась розрада. Бо без віри людина не може прожити, працювати, любити. На наступний рік вже буде закладка фундаменту. Тобто, я думаю, що років 2-3 і буде тут новий сучасний храм, чудовий. Над проєктом працюємо.
Цієї осені за ініціативи Віталія Калініченка започатковано Калиновий фест – фестиваль української пісні, який зібрав на одній сцені місцеві творчі колективи і зірок української естради. Нині Віталій Калініченко працює над новими проєктами. Сам Бог волів створювати тут зелений туризм. І в планах в подальшому є створити гірськолижний спуск, який, я думаю, що який буде від дуже багато людей. Перше, що приїхав спеціаліст із Западної України, який нам допоміг просто створити план якийсь, да? Це треба купляти пушки, які будуть робити сніг, треба ретрек купляти, який буде розгладжувати і укатувати сніг. Треба зробити насоси, які будуть з річки подавати воду на одну пушку десь 180 літрів води в минуту. Тобто це дуже великі затрати, і тут треба дійсно підійти до цього з умом. Значна увага приділяється і медичній галузі. Депутат спрямував близько 800 тисяч гривень на встановлення лінійного прискорювача для лікування пацієнтів Сумського онкологічного диспансеру. Сам Віталій Калініченко про свою депутатську діяльність говорить так. Якщо люди звертаються, то обов'язково потрібно робити все можливе, щоб допомогти. Ми продовжуємо працювати, і на наступний рік дуже багато планів. І на прикладі мого села, рідного Велика Рибиця, я хочу, щоб як у нас було в кожній громаді, в кожному селі, щоб була така інфраструктура. Марина Карпенко, Володимир Сурков, АТВ.